зелений цвет, презент. Хочу показати вам, ось роблю другу грудку. Топка. Ну, казав Федорович, це ж армяні строїли. Блін, як його. Ну, в общем, блядь, ужас, одним словом. Це сюди, те туди. Намутили такого. Капець. Нічого, будемо пробувати, щось потихеньку ґрунтую. Коротше, там де ось не музон пішов, де демарис завалено повністю нагло. Ну нічого, подивимося конечний результат. Стіни во. Клас. Це ось раніше двері туди були в нашу спальню, мабуть, час. Ужас! Кочують цигани. Ну хоч уже трохи одну кімнату перебралися. Чуть-чуть підділаю і глянемо. Ну а з цим будемо зараз щось боротися. Все. Крутяк, всім пока.